Білоруські пропагандисти дуже обурені, бо у підручниках історії для школярів вони виявили певні неточності. Тож тепер розповідають про перекручену історію. Що ж саме обурило рупорів самопроголошеного президента Білорусі? Написали, как бы поручено написать учебники. Учебники были написаны, учебники были розданы на пробу, что называется, в том числе и журналистам. Мои коллеги их читали. Учебник истории говорит о том, что мы всю жизнь, если коротко, что мы всю жизнь хлестались с москалями, а все хорошее нам передали поляки. Ну, то есть восхваление, откровенная апологетика, польскости и Польши. Да? Это учебник истории в топку. Не пойдет этот учебник. Теперь вопрос к творческому коллективу. А с ним что будет? И к тем, кто назначал, выбирал этот творческий коллектив. С ними что будет? Пока не будет этой ответственности. Разматывать, да? Это, да? Так сказать. Потому что, опять же, мы все вот сейчас... Хорошо, все скинуть на министра. Вот министра. Так а тут там же целое вот... Мы же прекрасно понимаем, как это работает. Да. Зачастую так, да. І просто вдумайтеся в саму ситуацію. Тобто вони готові переписати фактично історію, тому що певні там погляди, певні історичні факти, вони не співпадають з теперішньою ідеологією диктаторських режимів і Білорусі у тому числі. І от все, що по суті є історією, для них в топку. Зараз у них нова історія, вони будуть її переписувати, і я майже впевнений, що ці підручники, цілком ймовірно, їх справді поміняють, і дітей у Білорусі вже з самого малку будуть навчати тому, що, в принципі, вигідно самопроголошеному Лукашенко і його режиму. Потім не варто дивуватися, що ось пропаганда діє, що діти ростуть і впевнені у тому, що в Україні нацисти, що там західні країни – це всі ворожі країни, з ними потрібно воювати там і тому подібне. Це нація, яка формується на цьому. Тому, на жаль, результатом ми бачимо і те, що є зараз. Дійсно, освіта – це дуже потужний інструмент для пропаганди. Її дуже активно використовують росіяни, тепер і білоруси, зокрема. Але мені цікаво загалом, як в таких умовах диктатури на Білорусі взагалі пропустили до друку підручники і, змовляв, такими от неточностями. Тому що, я думаю, там все дуже жорстко контролюється, а тут навіть опублікували ці підручники і передали до певних навчальних закладів. І ще один цікавий момент я помітив. В Азаріонка на ноутбуці був заклеєний марка, бренд компанії, емблема. І мені від недружнього заходу. Да, мені просто цікаво, що там. Це якийсь ноутбук від кого? Від російського виробника? Ну, явно не від білоруського і не від російського. Це дуже цікаво. Так, теж такий момент. Вони говорити можуть багато, але от все одно користуються, все одно продовжують користуватися. І повірте, на буханки їздити там 100%. В Раду чиновники точно не почнуть. Тому марно дивуватися, а те, що вони говорять, воно не має ніякого сенсу. Колаборант з Херсонщини Євген Кузьмін плачеться, що на окупованій частині області місцеві вчителі масово саботують 1 вересня, відмовляючись працювати на так званий «русський мір». До того ж, досі бережуть українські паспорти та ще й заробітну плату Україна їм платить. А проблема заключається в простому. А учителя, які можуть тут преподавати, вони відмовляються це робити по причині того, что они получают свою зарплату еще с Украины. И их все устраивает. У них украинский паспорт, украинская карточка. И они спокойно сидят здесь и отказываются. Я не розумію, що обурює цього колаборанта, тому що це факт, що на окупованих частинах України мешканці чекають приходу саме України і повернення під контроль України своїх територій. Окупантів вони там явно не чекають і за їх правилами жити навряд чи хочуть. Так, і це
хороша тенденція, насправді, бо для так званої місцевої влади, окупаційної влади, створює дуже багато проблем в тому плані, що вони ж хочуть створити картинку пропаганди, що все у них добре, що діти йдуть в школу, що місцеве населення підтримує русський мір і тому подібне. І коли, як не 1 вересня, коли має стартувати навчальний рік, нічого з цього не відбувається, тому що елементарно вчителі, вони відмовляються працювати, вони відмовляються виходити на роботу. Щоб створити картинку, їм потрібно цей персонал привозити туди фізично з території Криму, можливо, з території Російської Федерації. А небагато людей, які погодяться це робити, тому що от, ну, прифронтовий район фактично, то місце, де тривають бойові дії. І тут вони провалюються відверто. І сподіваємося, що воно буде так і надалі. Спершу там в інформаційно-пропагандистському їхньому просторі, а потім і в умовах бойових дій. І Херсонська область буде деокупована повністю. Все це нас чекає попереду, але поки ось такі нотки, які доходять, вони мотивують, відверто кажучи, бо вкотре показують, що люди не забули, люди чекають і сподіваються на якнайшвидшу деокупацію від росіян. Тому, власне, будемо очікувати і не забувайте допомагати нашим підрозділам. В окуповані міста України Росія вливає величезні кошти на будівництво шкіл, які стануть пунктами промивання мізків дітям та головними декораціями для пропагандистських шоу. Втім, у самій Росії зі школами та 1 вересня не все так добре, тож як вчора російські діти діставалися до своїх шкіл, ми побачимо далі. Вот сегодня у нас 1 сентября, дітишки, школьники наші передвигаються на лодках. Вот такой праздник у наших ребят. Ну, явно це не в Москві десь було, тому що я думаю, в Москву вони вливають коштів не менше, а це десь на якихось окраїнах, десь далеко-далеко від Москви. Натомість, ну, бачимо, як живуть на болотах. Нічого дивного. Так, і перша частина новини, яку ви чули, вона перегукувалася дещо з тим, що я казав попередньо. Зокрема, тут ми бачимо таке підтвердження про ситуацію на території Російської Федерації. Мене цікавить єдине. 1 вересня, саме свято, лінійка, от, звичайно, вона теж на щоб нахід відбувалася. На якихось понтонних переправах буде, чи що? Реально на понтонах. Ну, все можливо. Вони би краще розібралися зі своєю інфраструктурою, щоб таких от елементів не було. Але для чого? Ну, краще вбахати сотні там мільйонів доларів у виробництво ракет, які потім падають десь над Білгородом, і вони кажуть, що от, ну, таке трапляється, там все нормально, а купу грошей вони провтикали просто. Ну, їм в пріоритеті війна, але ніяк не власне населення, яке вони до того ж експлуатують і постійно намагаються от закинути на територію України в умову бойових дій. Це просто гнила машина, ця Російська Федерація, яка, сподіваємося, зовсім скоро розпадеться на частинки. Сполучені Штати 24 серпня оголосили нові персональні санкції проти матері керівника Чечні Рамзана Кадирова. Санкції проти мами так зачепили головного дондона Росії, що той ледь мову не втратив. Это шайтанский метод. С нами у вас это не пройдет. Это не пройдет. Точно я вам говорю. Я вас уверяю. Я повторять не буду. Мне быстрее. Давайте. Ответ. Снимите санкции. Быстро, и а то, то, что вы вели против санкций моей матери, этого я вам не прошу, я пойду на все, И так вы нарушили все законы, и вас вы так нарушили вы все правила жизни, у вас нет никакого демократии, никакого слова там в закон, вообще нет у вас ничего там. Вот вы думаете, что вас все боятся. Никто вас не боится, Никто. Как возможно бояться,
Я чомусь думала, що зараз ми почуємо мені якісь... не вистачило пальців на руках, аби порахувати Дон, скільки він сказав. 13 загалом, 10 те, що вистачило нарахувати. Ну, дійсно, так. Я, якщо чесно, думала, що зараз ми почуємо якісь погрози в стилі Соловйова. Там ядерний удар по Вашингтону і так далі. Але що ми почули? Дон, я вас не пробачу, Дон. Все. Ну. Загалом так, але є ще один такий момент, що Кадиров, в принципі, він, ну так чи інакше, але керівник армії на території Російської Федерації, яка фактично не підпорядковується Кремлю і Путіну. І ось це дуже цікаво, що не там особливих погроз з його боку не було, і цікаво, що з ним, тому що, ну, стан його взагалі от не найкращий, я би сказав, і схилявся до навіть слова хворобливий, або, можливо, там дуже втомлений, чи так, щось до речі, цього, або він в розпачі, ну, якось там, ну, явно не в порядку. Запухше таке лице прямо, це, ну, вже давно. Говорили, що в нього проблеми з нирками, неодноразово це фігурувала ця історія в інформаційному просторі. Насправді ніхто не знає, що дійсно відбувається із Кадировим. Натомість те, що він певним чином зникає періодами із загалом інформаційного простору, рідше виставляє якісь звернення, якісь відео навіть у своєму телеграм-каналі, свідчить про те, що щось таки відбувається, не те з ним. Так, загалом я вів до того, що впевненості в його словах менше, і враховуючи ситуацію, можу допустити, що Кремль скоро і за нього візьметься, або якось під свій контроль буде намагатися перетягнути, або, можливо, там історія Пригожина, вона повториться. Про це багато говорили, але, ну, будемо очікувати і стежити за тим, що відбуватиметься далі. Але тут варто зауважити, що аби таке, як з Пригожиним, не повторилося і з Кадировим, днями з'являлася інформація про те, що він нібито вкотре показав відданість Путіну, російському диктатору, і показав, як він йому вірний певними своїми заявами. Тож, що буде далі, лише залишається чекати. Мобілізували і обманули. Обіцяли заробітну плату, а натомість не дають навіть цигарок. Важка правда розкривається росіянам дуже часто вже на передовій, коли ті потрапляють під український вогонь. Ребят, здесь очень обмануто. Нас обманули, мобілізували, обіцяли зарплату. Я вже здесь полгода воюю, і ні зарплати, ні сигарет. Ну, вот война идет, нас обманули очень сильно, и нету обещанного ничего, боеприпасов не дают, на штурм пускают, пацаны погибают каждый день, каждый час. Я вот, как сказать, может и живы, и не вернемся, но за это блог пишу, чтобы люди знали правду. Ну, мені здається, це черговий доказ того, що вся Росія, в принципі, тримається на якійсь брехні, на якомусь обмані, тому що бачимо, що Кремль обдурює вояк, пускає їх ніби гарматне м'ясо на фронт. Кремль обдурює за допомогою пропаганди і вводить в оману людей, які залишаються жити на Росії, так званих мирних жителів. І знову ж таки обдурює щодо ситуації на лінії фронту, щодо загалом ситуації у світі. Тобто все зав'язане навколо якоїсь брехні. І це не поодинока історія, тому що бачив і відео, де дружина контрактника російської армії повідомляла про те, що величезні проблеми там у її чоловіка з документами, він ніде не оформлений, він ніде не приписаний, постачання їм не дають, грошей теж не платять. І це ті умови, в яких їм доводиться перебувати постійно. У мене єдине питання, чому вони не повертають автомат в іншу сторону? Оце єдине, що мене не турбує, бо вони просто терплять і от далі виконують ці жахливі накази. Що ж, такими були вісті із Боліт. Наш ефір продовжується.